І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Другий день у Тернополі триває чемпіонат області з плавання на дистанції 50, 100, 200 метрів у чотирьох стилях плавання. Змагаються учасники із трьох шкіл – двох тернопільських і скалацької. Чемпіонат організували у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1, повідомив заступник директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Володимир Газелишин. Беруть участь в змаганнях спортивна школа номер 1, це наша школа, КАДО США номер 2, це Новоостровська школа, і команда міста Скала. Довгі дистанції і естафети беруть. Естафети є змішані, є тільки хлопці серед хлопців, і є змішані хлопці і дівчата беруть. Розпочався чемпіонат учора об 11 годині. Волонтери всеукраїнського проєкту «Здорове харчування для дітей» провели для учнів 2-го В-класу Тернопільської школи номер 14 урок «Тарілка здорового харчування». В ігровій формі вони розповіли другокласникам про те, чому важливо вживати корисну їжу. Під час практичної частини уроку діти заповнювали тарілки вирізаними малюнками корисних продуктів, розповіла регіональний координатор проєкту Алла Рожко. Ця тарілочка розділена на 5 частин, згідно рекомендацій, які прийняли в міністерстві і також дієтологи України. Ця тарілка пояснює в наочній формі, яким чином краще сформувати свій здоровий раціон. І сьогодні на уроці дітки за допомогою аплікацій такого практичного завдання зможуть краще зрозуміти, з яких продуктів має складатися їх здорова їжа. Зазначу, здорове харчування для дітей – проєкт для дітей від 6 до 14 років. Він має підвищити рівень обізнаності школярів про здорове харчування та мотивувати дітей і їх батьків до здорового способу життя. Урок «Тарілка здорового харчування» провели в 10 тернопільських школах, повідомила Алла Рожко. Сьогодні в області очікують хмарну погоду без опадів, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Узимків. На дорогах ожеледиться вночі та вранці, місцями туман, вітер південний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря по області в день коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла. У Тернополі сьогодні в день очікують від 2 до 4 градусів із позначкою «плюс», розповіла Оксана Узимків. І на цьому у мене все. До зустрічі.